Вона називається партія захисників вітчизни. Там ви бачите її прапор, але е, передбачає захист вітчизни від зовнішніх і внутрішніх ворогів. Угу. Абсолютно, і консолідацію суспільства на цей захист. І сьогодні ну, о, небезпека і сьогодні відважає внутрішніми ворогами. На сьогоднішній день найбільшим внутрішнім ворогом України дестабілізуючим фактором є український парламент і український уряд. На сьогоднішній день. Найбільшим Зеленка ворогом не. Я е, скажу так, е, до президента в мене колосальні, е, абсолютно претензії, які виходять з того, так сталося, що він на вашому місці тут не один раз сидів. Але ось в мене відповіді від адміністрації президента, коли ми звернулися від імені коаліції позапарламентських політичних сил е, з п'ятю зверненнями. Вони були направлені всім фракціям парламенту. Вони були направлені президенту як керівнику інституції і уряду. Що ви думаєте від президента? Ми побачили тільки або відповідь з адміністрації президента за підписом першого заступника глави адміністрації Ковальчука, Де він каже: ну так, да, ну ви стверджуєте, що неконституційний указ президента по створенню ЕНКРЄ КП. Ви пам'ятаєте, я нагадаю людям, що це призначили такого собі менеджера компанії Рошен, який був в Москві, і тут раптом його призначили на посаду вище, ніж міністерська посада. Зі стажем один рік, ніякого вовка, да? Але указом президента, ну чого, не парадять родному чоловічку? Пораділи, призначили. Тепер мені відповідають, що Верховним судом направлено до Конційного суду подання щодо відповідності конційності положень. Тобто Верховний суд весь. Прийняв рішення, що указ ні в ворота, що він абсолютно неконституційний, що люди звертаються зі скаргами на це, і що Конційний суд просить у Конційного суда, просять, дайте визнайте конційним чи не конційним. Конційний суд що зробив, втік відпустку. Чому? Та він же половиною на гачку сидить, кримінальні справи порушення. От таким чином е президент нічого не відповів групі політичних. Партії і громадських організацій на наше звернення, а е, тільки послався на те, що це зараз буде там розглядати А відповідальність за неконційний указ, а за його дію, а за те, що вже є померлі люди від тих всіх підвищень і всього і всієї тієї діяльності е, Вовка, хто буде нести? Пан Порошенко буде нести. Тому вибачайте, але е, ваш закид в мій бік, що я там е, значить захищаю. Я об'єктивно оцінюю діяльність президента, і коли він зараз винайшов е, такий, що чужинці такий термін висловився. Да? Е, значить, е, я хочу, щоб він чітко визначався так, як це передбачено в Конституції. А в його є повноваження, передбачені статті 106, а там чітко записано, що приймає відповідно до закону рішення про загальну бочаву мобілізацію та введення воєнного стану. Тобто, Шість рішень він уже прийняв, а та забув. А та таке слово получення, яке значить і По-русски «одновременно», якщо говорити російською. Тому я хотів би нагадати, що точно так реагують і парламентські фракції. Як куди вони себе не відносили? Хочу продемонструвати, як, як вони відносяться до звернень громадян? Юрія, або, Юрія, або ніяк ще стосовно резолюції, прошу. Скажіть, да. Ось ви показали там одну відповідь, таку формальну, дуже офіційну від адміністрації президента. Чи сподіваєтесь ви на відповіді від президента, від уряду, від парламенту на цю резолюцію? І якщо так, то як ви думаєте, що яка буде відповідь? Що відповість той самий президент? Я хочу нагадати президенту. Я хочу нагадати уряду і Верховній Раді України, що вони живуть на гроші платників податків. Я дуже радий за них, що президенту збільшили тільки посадовий оклад до 28 тисяч гривень. Я дуже радий за нього. Йому, йому йому щоквартально підвищують заробітну плату. Але, пане президент, я думаю, що ви гарант до отримання прав і свобод мали б сказати: «Стоп, лізаблюди, Зупиніться! Що ви робите? Я не бідна людина, мені не треба. А зараз підвище заробітні плати, стипендії, пенсії тим, хто в цьому потребує. Бо це ж не просто оклад підвищили президенту. Під цей оклад підтянуть зараз оклади прем'єра, віцепрем'єрів, депутатів, міністрів, всіх піднімуть, підтянуть під це. Так закон вимагає. А коли ми говорили про реакцію, то яку я реакцію чекаю, а дві реакції є. Або народ змете. Президента, Верховну Раду і уряд, і е, далі Ростова їм прийдеться тікати. Або, причому це дуже швидко, е, в швидкій перспективі, або вони навчаться відповідати. А я для них нагадаю, що в Україні існує закон про звернення громадян. Одного єдиного українця-громадянина, ви зобов'язані відповісти. В партії захисників Вітчизни понад 70 тисяч людей в 30 партіях. Очевидно, набагато більше. І коли від їх імені до вас звертаються, то будьте ласкаві, знайдіть час і обдумайте перед тим, як давати своїм клеркам доручення щось підписувати. Подумайте. А уряд просто зробило на е, виконання доручення секретаріату кабінету міністрів воно розглянуло лист коаліції позапарламентських політичних сил. Це Міністерство соціальної політики. І там є аж цілий заступник міністра, е, керівник апарату Іванкевич, і каже: Та все в принципі нормально. Правда, країна летить в Тартарари. А так в основному прекрасне маркиза все хорошо е, тому. Ну, це рівень уряду, рівень е, керівництва Гройсмана і так далі. Ну, рівень інший. У нас є. У нас є політичні фракції, які взагалі не відповіли. Це фракція БПП. У нас є е, пан Бурбак, це фракція фронту змін, який каже, що все класно, все нормально е, в трьох словах. Ну, у нас є фракція самопоміч. Яка е, буквально під копірку, тобто ми пишемо е, звернення, ми апелюємо до них, ми ставимо питання серйозні державні. Е, по кожному абсолютно робимо аналізи, е, говоримо про те, що відбувається і в сфері охорони здоров'я чи в сфері боротьби з організованою злочинністю, ось право громадян на життя, охорону здоров'я, медичну допомогу. Ми передбачили і написали, що ЮНЕСКО оголосило Україну країною вимираючого етносу. Та кричати треба, шановні, що ми робимо? Отримуємо відповідь заступника глави адміністрації Павленко. Чотири строчечки: що звернення на ім'я президента стосовно консійного права громадян діслано до Кабінету міністрів для опрацювання та інформування про результати. А для чого вам тоді всім платять заробітну плату? А для чого в нас є адміністрація президента? Якщо ви просто переслали до уряду, то я сам міг послати до уряду і отримати, я вам уже показав, що. А ми говоримо, шановні, ЮНЕСКО оголосило вас Україну, країною вимираючого етносу, нас, українців, вимираючим етносом, оголосили. Я розумію, що там не українці сидять їм до лампочки. Вони звідкись поприїжджали чи поїдуть кудись. Але я категорично наполягаю, що... Так далі не може бути. І якщо Всесвітня організація охорони здоров'я 1 вересня 2015 року заявляє, що в Україні склалася катастрофічна ситуація в медичній сфері. І ми після цього тримали там Квіташвілі ще довго. І ми зараз не маємо міністра. Це що нормально? Тому ми нагадали про такі речі е і президенту, і нагадали, і це що сталося 10 червня. 2016 року. І першу чергу ми в різні понаправляли, да? і от ми кругом пишемо, що бездіяльність МОЗ призвела до повної відсутності в районних лікарнях умов для лікування для дітей. Ми зараз, я перебував на Донеччині, я вам скажу, що в пологових будинках для того, щоб жінка прийшла в пологовий будинок почала народжувати, треба заплатити 10 тисяч гривень. Якщо це кесарєво, то треба заплатити більше. Там кесаря дітей дитина робить неправильний вдох перший і так далі. Чому? Бо це вже рівень 700 доларів. А в таких містах, як Київ, як Одеса, як Дніпропетровськ, Харків, Львів, ти до рівня тисячі американських доларів за Кесарєва. Ми що цього не знаємо? Чому цьому не поставлений край? Чому ми чуємо безкінечні розмови про боротьбу з корупцією? А вона йде абсолютно на всіх рівнях, і ось вона просто Дойшло до того, що вже лікарі приходять і розповідають про ці речі. І ось ми на такі серйозні питання, на те, що у нас епідемія туберкульозу, що ми на першому місці в Європі, що у нас епідемія сніду, що у нас епідемія гепатиту. І на все це ми отримаємо відписочку, що наше звернення дніслали. На в кабінет міністрів, як тоді людині сьогодні достукатись кудись, якщо об'єднуються партії, громадські організації, рухи, і вони не можуть нікуди достукатися. Тому я кажу, шановні, є в мене до вас претензії, і якщо не так, то ми сьогодні сказали на е, прес-конференції, яку провели по результатам е, обнародування резолюції, що, шановні, такі відписки ми не маємо наміру більше отримувати. Хоч від Павленка, хоч там як завгодно буде прізвище, там Ложкін і так далі. Нас це не цікавить. Або щось робіть, або купуйте квиток і далі Ростова. Вас тут ніхто в Україні далі годувати не буде. І це саме відноситься до парламенту. Або скликайте зараз позачергову сесію, або готуйтеся, що ми самі народу запропонуємо на референдумі прийняти. На законодавчих референдумах прийняти закони про вибори на пропорційній основі з відкритими списками, про скорочення парламенту в половину, про відповідальність членів парламенту, про виборність суддів знизу і так далі. І ми самі це зробимо сьогодні. Е, організуємо, проведемо, і але вже нам не треба буде такий гарант Конституції, який не гарантує, і нам вже не треба буде такий парламент, який не відповідає, не контролює. І не відповідає чайням людей, і навіть не реагує на заяви, які до них звертаються. Через Скільки це ви плануєте чекати після оприлюднення резолюції до якихось серйозних кроків? Е, ви знаєте, я ще раз повторюю, що ми бачите е, послідовні і відкриті. Я вам показав резолюцію 10 червня, як ми направили і е, обдародував, як вони реагують на це. Да? І фракції. Я не кажу про такі фракції, як бют. Вони просто не реагують, не реагує там опоблок, не реагує там радикали, там не реагують інші. Це інше питання. Я думаю, що вони потім отримають оцінки свої від громадян, але вони сьогодні представлені в парламенті. Більше того, сміхотворно. Але політичні партії зараз, які не представлені в парламенті, мають писати звіти на 59 дев'яти сторінках фінансової. Про що? Що нам там звітувати? А вони збираються собі з жовтня місяці навіть е, виплатити кошти, які вони потратили на вибори. Бідняшки, потратились ви дуже. а? Хто? Хто? Політичні сили, які керувалися фіртом Льовочкиним і зайшли, бо в Відні все це написано е, в свідченнях. Я хотів би сказати, що у нас є набу, ми кожен день бачимо цирк з цими заявами смішними. Які бачимо, але ми чомусь просто пройшли. мимо. Ми їм направляємо, хлопці, направте конційне подання. Ми його розробили. 45 підписів дайте всього-навсього. Не знаходиться 45 чоловік. Якщо в парламенті нема 45 чоловік, а по, долю, по долі ВВП на душу населення Україна сьогодні гірша, ніж е, Казахстан три рази, то запитується, ну. Мабуть, не треба нам таке керівництво. Якщо Онищенко якого випустили з України, заявляє про фінансування парламентської кампанії Народного фронту, і очевидно, це таємниця, чому дали, йому дали втікти з України. Сьогодні каже, депутатська недоторканість, Та якби написали лист прикордонникам, що, шановні, мною як слідчим викликається Аніщенко на таке то число. Хтось би його випустив, ніхто б його не випустив. Через це я стверджую, що Аніщенко просто дали. Втекти звідси, щоб він не розкрив ті схеми і нормально нічого не відбулося. Тепер щодо заяв Коломойського, де він заявив про те, що підприємство укрутпром вартістю 50 мільярдів доларів розпилили за 500 мільйонів. 50 мільярдів доларів. І це заява, що він платив весь час. По 5 мільйонів доларів хабарів. Це не розслідувано. Чому? Бо треба ж розслідувати, а хто голосував за той закон? Нагадаю, що тоді, 11 років тому, я, Юрій Кармазін, вніс постанову про неприйнятність того закону. Але багато хто хто сьогодні в уряді чи в адміністрації президента голосували якраз за той закон. Очевидно, що це був простимульований закон. Ну що ж. Я думаю, що ось тут мають бути проведені антикорупційні розслідування і поставлені крапка. Бо це в Королівському суді, в Високому суді Лондона, такі покази Коломойського є по позову до Пінчука і до Кучмі. А ми що бачимо? Пане Юрію, дуже багато, звичайно, надважливих питань, які піднімати, не перепіднімати. І, і в цій резолюції так само. Але... Але ми ставимо конкретні виходи і пропонуємо конкретні виходи і конкретні закони. Через те я оптиміст. Тому що з нашим кадровим потенціалом, з нашим е, людським потенціалом, з нашим економічним потенціалом я нагадаю, що Волинь у нас це другий кувейт. Причому кувейт після розробки родовищ на Волині буде відійде на другий план. Я це стверджую. Це раз друге. Ось позитивніше вже бачите. по, по е, добичі корисних копалень, таких як газ. Ми також. Обходимо Росію, якщо зараз ми відберемо назад всі родовища свої, які навколо Криму, навколо в нашому чорноморському шельфі. Це все позитив, все позитивне буде тільки тоді, коли ми змінимо е, напрямок держави. І ще один пункт, який був написаний в цій резолюції, і про який я сьогодні не сказав, це відмовитись від проведення військової параду 24 серпня в Києві. Це річниця іловайських трагедій, іловайських котлів, а не тільки 25-та річниця Дня Незалежності. І я вважаю, що в військовому відношенні нам нічим поки що хвалитися. Нам треба відвоювати свої території, нам треба відстояти Крим, нам треба відстояти луганськ Донецьк, а потім будемо проводити паради. За вашими прогнозами, коли це буде? При українській владі? Так за півроку. А за який час можна вирішити всі ці питання, які ви підняли в резолюції? Парламент може, парламент може підняти це все зараз. А через один рік, після, при українському уряді, ми можемо забезпечити довіру громадян. Вони стоять сьогодні в букві зю позі перед МВФ і просять, щоб дали 1,7 мільярдів доларів. Це при тому, що українців на руках від 80 до 120 мільярдів доларів було на руках. І, але вони почали їх виводити за кордон. Ось що страшно. І я боюсь, що на руках зараз в районі 70-80 вже залишилось мільярдів. Але і цього достатньо, якщо сьогодні відновити довіру до банківської системи, до уряду і до президента. Якщо це відновити, то люди понесуть кошти, якщо вони будуть гарантовані ті кошти. А якщо ми гарантуємо їх тільки 200 тисяч гривень, а це всього навсього 9 тисяч доларів. Вибачте мені, будь ласка, ви продали квартиру, ви продали машину. Чи хочете купити нову, чи ще якісь обставини у вас, а квартира у вас сама маленька двохкімнатна в Києві 50 тисяч доларів коштує, е е куди ви ці кошти покладете? В скляну банку чи під подушку? <fashion> Бачите, да? бо ви банківській системі не довіряєте. Тому то логічно гарантуйте державою, що ці кошти будуть під наглядом держави, нікуди не дінуться. Гарантуйте їм і все, Все всього -навсього. Це ж так просто. Але цього ніхто не хоче. Чому? Бо тоді ми опираємося на власні сили, і тоді нам не треба всі ті МВФ і так далі. Тому опора на власні сили і на власні інтереси. Якщо хочете знати, український має бути егоцентризм, егоїзм, економічний і політичний егоїзм в тій ситуації, коли нас поймела Європа, пойміли Сполучені Штати, всі з усім, з безвизовим режимом. З угодою про з ЄС нас просто піймілі. Чому? А ви почитайте ту угоду? Її не просто так не підписував Янукович Сазарган. Я вважаю, що на кінець скажу, що та політика, яка веде до ізолювання економічної діяльності громадян, які проживають в ДНР і ЛНР, абсолютно невиправдана. Чому? Це наші люди, це наші території, це наші ринки збуту. І те, що там сьогодні ходить російський рубль, це неправильно. Там має ходити гривня виключно. Те, що там сьогодні немає нормального транспортного сполучення, це абсолютно неправильно. І коли люди побачать, що ми економічно протягуємо руку, що ми говоримо давайте жити добре, коли ми говоримо, ми будемо забезпечити платити пенсію всім, де б вони не проживали, чи в Луганську, чи в Донецьку, чи в Вашингтоні переїхав пенсіонер, і там він заробив пенсію, має право отримувати її. Але підхід у нас неправильний. Цей підхід треба змінити на український, якщо хочете знати, отакий егоїстичний. Але цей егоїстичний підхід України буде людяний і люблячий по відношенню до української нації. До українського народу пане Юрію, вже час завершувати. Якщо дозволите, ви завжди говорите, що можете відповісти на будь-яке питання. Питання трохи особистого характеру. Якщо захочете, зможете відповісти. Прошу. Зараз ми вже з вами говорили стосовно того, що депутати всі у нас в роз'їздах вони пішли на канікули. Чомусь під Верховною Радою була дуже яскрава, красива акція, коли люди вийшли з шезлонгами і з коктейлями і імітували, начебто, вони депутати на відпочинку. Ну тобто просили їх не йти на відпочинок таким чином. Цікаво, коли і де останній час відпочивали ви? І чому ви зараз не відпочиваєте? Ви знаєте, я собі дивуюся. От е я зараз більше завантажений, ніж коли я був сенатором Міжнародного парламенту безпеки і миру. Це звання в мене пожиттєве, ніж чотири моїх депутатства в Верховній Раді. Ніж перед тим депутат обласної ради, районної ради. Я сьогодні більше завантажений. Чому? Люди кричать, крикам. І я йду в суд, і ви зможете подивитися, кому захиснику Кармазіну пишуть. Це ось зараз пишуть, апеляційний суд, суддя апеляційного суду захиснику. Тобто я підняв своє адвокатське посвідчення. пішов захищати людей. Тих, яких виселяють сьогодні з гуртожитку Міністерства справедливості, Міністерства юстиції на Кустанайській 6, дев'ятиповерховий поверховий гуртожиток виселяли, відключали тепло людям. Я зараз пішов від ці сім'ї, і я пишаюся цим. Я пишаюся цим. Я пішов, відстояв оце зараз конкретно гляньте, яке колосальне рішення здоровенне. Бо додумались вже до того, що навіть адвокатів там вже притягують до відповідальності. Поліція наскільки безмозгло працює, що передати важко. Е, у нас же ж, е, велика спеціаліст там по. Школам, по чому з Грузії, я так хочу, щоб вона поїхала назад, і я так хочу, щоб наші люди безпечно жили, бо злочинність у нас збільшилась двічі. І я ще в далекому 94-му, 95, му 6 шостому роках став питання про те, що людям дати право треба на купівлю е, озброєння, для того, щоб вони могли адекватно відповідати. Тому ще ніде не відпочивав. Я відпочину, коли приймуть ці рішення. Тоді будуть відпочивати разом з усім народом, а поки маю працювати. Причому Тим в такому менше. напруженому графіку. Тим не менше, бажаю вам знаходити час для цього і для роботи, для такої важливості. Я знайду. І для відпочинку. Маєте на увазі, що не загоріли? Загоріло. До речі, в мене є дача під Одесою. Я можу, але не можу бачити собі, поки дозволити цього. Хочу. Ну, нехай вистачить часу влітку, хоч і вистачить. на дачі, хоч якихось декілька доїду, днів. Доїду. Дякую вам і за запрошення, за цікаву розмову. Спасибо. Нагадаємо, з нами сьогодні був Юрій Кармазін. Все вдалого вам дня. Дякую.